Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Крамар. Сьогодні у випуску про такі події. Позитивні емоції. Вітання усім, хто чекав на сьогоднішню зустріч. На часі передачі «Акценти» і дещо в іншому форматі ми сьогодні будемо спілкуватися. Вітання, шановні телеглядачі, на часі з вами музичні вітання на ваші замовлення. Вітання вам, шановні телеглядачі, від усієї душі. Наша сьогоднішня зустріч буде, я переконана, цікавою і справжнім бальзамом на душу для тих людей, які не байдужі до духової музики. Thank you.
Викликай гарний настрій разом зі 104.6 FM. Ще більше українського на хвилі позитивних емоцій. Подільна центр. Тільки позитивні емоції. Офіційний сайт Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр» www.odtrk.km.ua. Тільки позитивні емоції. Треба підняти потенціал області, який великий, рівних потенціалів в Україні немає, і в Європі, підняти потенціал. Яким чином? Яким чином? Щоб запрацювала наша історія. Розвивався зелений туризм. В нашій області має проводитися робота по всіх напрямках. Повинно обов'язково розвиватися сільське господарство. Щоб підприємства працювали. Вас вітає Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». Сьогодні в прямому ефірі ми будемо говорити про тіньову зайнятість в контексті пенсійної реформи. Цього року в районі засіяно 38 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, що порядка на 880 гектарів більше, ніж у минулому році.